На часі новини у студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці та одного у обласному центрі в ніч проти 22 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода на автодорозі Житомир-Чернівці без потерпілих та дві ДТП у обласному центрі також без потерпілих, каже Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 36 випадків порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшло 44 виклика. 8 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них – одна дівчинка та 7 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Катерина Юхимук. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 520 грамів, найбільша – 4 кілограми 450 грамів. Проект з реконструкції Хмельницького парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана продовжують розробляти львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Архітектори взяли за основу зібрану ними інформацію про парк та пропозиції містян. Свої напрацювання проєктанти двічі презентували на громадських обговореннях у Хмельницькому. На початку року ми виділили 500 000 гривень на проектно-кошторисну документацію. Наразі у нас вже є перша частина документації, це далеко навіть не є половиною. Воно ще буде дороблятись і дошліфовуватись, просто підрядник має такий європейський підхід, що кожного разу, коли вони щось робили, вони презентують громадськості і обговорюють, чи правильно та вони що роблять, чи неправильно, і як його бачать взагалі мешканці. Ми заключили угоду на 400 тисяч гривень, і ми не певні, що цього року будуть роботи повністю на цю суму виконані. Цілком ймовірно, що цей об'єкт буде перехідним і остаточно розрахуємося з підрядником вже наступного року, коли будуть виконані остаточно роботи. Я думаю, що остаточно роботи будуть виконані в січні-лютому наступного року. Це була остання інформація випуску. Побачимось.